И Наталья Могилевская пішла до Гордона. Блін, свій до свого по своєму. Ми не могли пройти повз це, друзі. Ми не могли пройти повз це. Ми повинні зробити цього. Ну і там, звісно, у нас Холоденко ще сьогодні. От, тому Холоденко, дивись, обов'язково дивись цей ефір. От, тому... Так вона буде дивитися, це ж зрозуміло. Холоденко? Та звісно. А що ще дивитися? От, давайте, друзі, два покидьки. Іванов і Петров. Ну чому, блін, сьогодні. Я Шляхта. Не... Ну, ви Шляхта серед покидьків. Ну, так, добре, коштовно. добре. Окей. До речі, давайте, погнали Могилевську. Поставте вподобайку, якщо вам подобається ця кепка. Далі після цього я вже познайомилася зі своїм чоловіком, і мені вже було не так страшно. І ми поїхали в гарячі точки. Поїхали в таких серйозних містах, що просто... І мені жодного секунди не було ну, страшно. Ну, де ви були, розкажи. А ти знаєш, ми навіть не знаємо локації. От, наприклад, Запорізька область. Дивись, нас зустрічають на заправці. Військові. Нам не дають військові локації заради нашої ж безпеки. Я навіть не можу сказати населений пункт, тому що нас забирають звідти і везуть по якихось місцях. Тобто Лиман, Ізюм, ось ці всі, Запоріжжя, да, Харків постійно. Я в Харкові дала декілька вистав навіть. Угу. Під такими бомбіжками останні в мене скасували, тому що там був дуже серйозний обстріл. Мені це дуже нагадує. Два алкаша їдуть в метро. Я колись жив на лівому березі і жив на вулиці Волкова, що ви не повірите. Це вулиця Волкова, це третє чи четверте кільце біля кінотеатру «Русь». От, на лісному. О, це вже троє-троє там фактично. Да, так, яка троє? Це вже взагалі, там, блін, там ліс потім. Угу. Коротше кажучи, я там мешкав. Я дуже часто їздив в метро, через міст метро. Тобто я знайомий з культурою київського метро. От. І оця от історія, як два алкаша так сидять, знаєте, вона ж його так обіймає, і він каже, я тебе серйозно, я, блядь, в гарячих точках. Я, ти понімав, ми заїжджаємо, навіть ніхто не знає, де ми, п***ць. Братан, я тебе, давайте, ви братан. Я братан. Давай, ми заїжджаємо, мене беруть, я погони прячу, тому що якщо возьмут меня с погонами, меня сразу на кресты нахуй туда и прессовать, чтобы сука тайны знали. А это кто? Кто? И я кто? Там, Макзахета? Мусора, блядь, ебаня. И я тебе говорю, я заезжаю, там меня хоп, берут. А у тебя звезды еще. Я просто сажусь, понимаешь, ага. И я с мужем. С мужем я нахуй. Мені знаєте, що сподобалось? Дайте, будь ласка, без відео, власне. Ні, коли вони сидять в вагоні метро. От про це я кажу, алкаші, блядь. Таку, можна загальну, там де видно інших людей. Ні, там, о, бачите, люди сидять, коротше, тупо, жінка взагалі демонстративно відвернулася. І така, блядь, думає, бать, оце я проїхалася, короче. Ну, добре ще Могилевська, скажу, блін, просто там божевільна якась, блін, сиділа. Ну, сука, з Гордоном, от як можна? І от жінка сидить, вона просто відвернулася. І чувак теж такий сидить, блін, та за що мені це? От я тепер навіть, я не знаю, я думав почати їздити метро. А тепер навіть мене, не знаю. У мене, до речі, теж була така думка про проїхатись в метро. А куди? Я реально в метро не їздив, щоб ви розуміли, десь, ну, щоб не збрехати, от реально, об'єктивно. Я в київському метро. Київському метро, да й в іншому метро. Я жодного разу з 2006 року не їздив в метро. Ні, скоро 20 років. Ні, я їздив і не так давно. Я дуже картаю себе за те, що ну неправильно постійно. Ну розбещує оце паркінг. Знаєте, вийшов, коротше, в ліфті, паркінг, блін, сів, коротше, приїхав. От на роботу тут піднявся, там хоба, знову заїхав в паркінг. Все, я вулиці не бачу. От запах вулиць. Уже нема його. Запахуліць. Це нове блюдо в меню українських ресторанів, яке називається український запахуліць. Запахуліць. Женя Клопотенко. Так. Записуй, Євген Клопотенко. Нове блюдо запахуліць. Женя Клопотенко коштує 250 тисяч, ви знаєте, приготувати вечерю. Гривень? Так. Щоб він прийшов, приготував мені вечерю? Ні, ну в принципі, от... Чи щоб він прийшов і я приготував вечерю? Мені цікаво, скільки коштує Женя Клопотенко, щоб він прийшов, а я приготував вечерю. І ми повечеряли з Женю Клопотенко, потім я відкрив пляшечку Шато Маргом.
Я не знаю, 2005 року, наприклад, обожнюю, до речі, Шато Марго, саме Марго. Коротше, поставив, ну не знаю, значить, який-небудь теплий вініл, щоб він грав. Можливо, десь навіть такий маленький джойнт, знаєте, лежав. І ми з Женєю Клопотенко випили по келиху, значить, розкомарились цим джойнтом, послухали музику, а потім він сказав, можна я тобі щось скажу? Я сказав, що він каже, поближче. Що? Можеш побувати? Запа. Ні-ні-ні, він такий каже. Ну і там далі. І потім я запрошую його на танець. Скільки коштує от така вечеря? Та я звідки знаю, я не Женін менеджер. Спитайте, мені я цікаво. Я спитаю, побачуся. Але я думаю, що Женя навряд чи. Ні, навряд чи. Друзі, якщо вам сподобався опис моєї вечері з Женєю Клопотенко, погладьте себе по щоці зараз. Так. А бачите, Сергій Іванов починає відкорковувати стакан одразу. Так. Да? Ну давайте дивитися, що там далі. Краще відкорковувати стакан, чим Женю Клопотенко. Я про це не хотів сказати, я хотів сказати про Гордона, але, блін, ваші брудні натяки. Женя, я засуджую цей безпрецедентний акт агресії. Безпрецедентний акт агресії, тобто годує дохлими бджолами він, тобто він вбиває бджіл заради розваги. А я, значить, акт агресії? Офігеть. Ну, давайте. Ну, де вас так смачно ще погодують солоним піском? Ні, насправді, друзі, всім раджу. 100 років вперед у Жені дуже круто все. Все, ну, відмазалися, да? Нормально. Наталка, я вважаю, це моя особиста думка, але я переконаний, що це буде і народна думка згодом. Я вважаю, що, але може і зараз вона така, я вважаю, що найкраща пісня війни, найкраща, я наголошую на цьому, це твоя пісня «Я вдома». Тому що така пронизлива пісня, така щемна, така справжня. Ну, після неї усі плачуть, під час неї всі плачуть. Можна трошки її заспівати? Хоч трошки. Стоп, ми зараз це передивимося. Я просто плачу. Хочу одразу сказати, що тут я абсолютно погоджуюсь з Гордоном, тому що мій хуй вважає так само. Мій хуй також вважає, що пісня «Я вдома» Наталі Могилевської – це найкраща пісня. Найкраща пісня. І мій хуй завжди співає цю пісню, коли опиняється в роті мами Гордона. Він співає, слухаємо. І Наталя Могилевська. І плаче. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома. Попри білі в тому, війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома. Сонце вийде, а я співаю зараз, перемога скоро, ми вдома. Ми вдома! Боже, вибачте, будь ласка, вас не бачила. А ви питаєте, чому метро ламається? Ну там же реально відбувається якась дичина. Ну ви подивіться. Це би подякуйте, щоб лише 6 станцій закрили. Тут і трамваї з колії посходять. Ну от реально. Отака от історія. Та. Це теж виглядає. Покажіть ще раз, і я прокоментую. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома. Попри білі в тому, війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома. Сонце вийде, а я співаю зараз, перемога скоро, ми вдома. Ми вдома! Боже, вибачте, будь ласка, вас не бачила. А уявляєте, він би їбався на рейки. І цей дід просто такий, сука, я алкаші, як ви Бо ця історія, вона теж, от, ви знаєте, спочатку два алкаша йдуть в метро. Я приїхав, мене взяли, відправили, просто ніхто. Мене такі міста, для моєї безпеки, я лакаю, хуй, не знаю, де я був. Потім виходять на станції, тому що пересадка, чекають вагон метро, я такий, просто, братан, просто, я на самом деле, я в музикальну школу ходив, в детстві, пел, я так пел, я так пел. Я вдома.
Я вдома. Слухайте, я когда прихожу, я домой прихожу. Я прихожу домой, я прихожу домой, у меня все по струнке. По струнке. Я хожу такой домой, такой. Я вдома. Я как котлета на столе нету, ну так это миниатюра абьюзера. Миниатюра, так це Могилевська просто. Та, слухайте, я думаю, що... Як жити з бабою? Знаєте, я вже бачу новини, що, блін, київські дігери, коротше, вивели в метро, коротше, тріщини. Двох криз, блядь. Да, окам'янілі скелети, коротше, цих австралопітеків, ну, або там пітикантропів якихось, і Гордона з Могилевської. Це блядь. Просто жесть. Це така крінжуха. Я, знаєте, я зрозумів, чому Ахметов, боже, чому Гордон так ходить в нью-балансі. Тому що Ахметов сказав: Діма, ти така токсична мразь, ти мене, блядь, Ти бав, тому зроби вигляд, що ти на мене не працюєш. І ти кажеш, блядь, ну як я зроблю? Ну от як я? Ти каже... він ще вдягається просто в цьому, в магазині «Динамо Київ». І він такий, все. Йому, ну як вдягається? Йому подарували суркіси, я думаю, там так. Всі набори, блін. Я такий, я зрозумів зараз, якщо мені Ахметов не платить, каже, значить, Гордон, якщо він мені не платить, я буду робити вигляд, що я тепер за суркісами. Щоб він прирівнував. І от... Оце такий довгий пуховик. Капець. Охерен. Ну дивіться, я проаналізувала ту всю ситуацію. Спочатку Зеленський переміг Могилянського на танцях з яками. Потім він переміг Порошенка на виборах. Коли він раку переможе, всі скажуть, а починалися з Могилянського. Це смішно. Що, правда смішно? Ладно. Я не зовсім зрозумів. Ну, Гордону, ви ж уявляєте, як йому, блін, нестерпно боляче було зараз сміятися. Тому що та жартує про перемогу Зеленського, а Гордону ж треба ж... Поразку Зеленського. Він же ж для нього умер. Умер. Да, він же тепер трішечки його любить. Ні, Токомаровський. Токомаровський любить, так? Да? Ага, а Гордон трішечки не любить. А Гордон, якби був принциповою людиною, він би сказав: Наташа, ти знаєш, він для мене умер. Він умер, так? Він, да, він для мене умер, так. Та. Отак от. Але я думаю, що Могилевська, вона просто не в курсі тонкощів взаємин Гордона. Ви знаєте, скаже Гордон через рік. Він же зараз записує цю от херню, типу сточе. За мною Майдан. За мною Майдан сильного і независимого Києва, столиці України. Который победил, который, ну, тобто, чувак, який никався в Черновцах, значить, на турбазі Ахметова, тепер, значить, за мною Майдан. Я думаю, що через рік ми побачимо щось на кшталт. Ви знаєте, я все це время був рядом з президентом. З першого дня повномасштабного вторження я, Дмитрий Гордон, був рядом з президентом. СКМ. Я просто не показав. Я просто не говорил об этом. Я об этом не говорил. Я сидел в кабинете рядом с кабинетом Михаила Подоляка. Значит, там кабинет Михаила Подоляка и рядом мой. Вот. Я занимался, у меня была особо секретная миссия. У меня в кабинете стоял унитаз, вот, в который ходили, значит, справлять нужду все сотрудники офиса президента. И моей задачей было следить, скажет Гордон, за этим унитазом. Значит, чтоб он был, блин, идеально вообще чистым. И чтобы его не отравили, не намазали ядом. Вот. Это было очень ответственно. И я все это время был. Просто я записывал видео, как будто я в Черновцах, чтобы никто не знал, что именно я отвечаю за это. А, он тут треба у него червоне крісло, тут зробити вигляд, так, що так. Це червоне крісло, і сказати: друзья, настало время сказать правду. Наверное, вы помните, что незадолго перед войной я агрессивно критиковал Владимира Зеленского. Так вот, я это делал по поручению Главного управления разведки Украины. Вот письмо, подписанное Бурбой. Это была спецоперация. Да. Вот так. На самом деле, я никогда не разрывал свои связи с Владимиром Зеленским. И поэтому показываю вам. И у него такой портак, короче, просто на весь грудак.
Та, мені цікаво, як він буде викручуватися з цієї ситуації. А є ще одне відео, можна? Я просто розбавлю Гордона Влащенка. Та давайте, будь ласка. Знаєте, розбавити Гордона Влащенка – це як розбавити дерьмо мочою. Ну, типу да, от, як розбавити так. Лайно сечою. Оце як зайти в той самий, значить, біотуалет. В туалет, да, знаєте, в туалет, а хтось до тебе був. Володимир, я виригаю зараз. Ну, не треба, їм всі уявили вже все. Всі і, до речі, біотуалет. Це ж не жарти мого штибу, так? Це піц, я взагалі... От випадку, дуже чітке порівняння. Порівняння. Значить, Влащенко, розбавити Влащенка і розбавити Гордона, це як розбавити Лайно Сечі. Так ну, от, Могилєвська була у неї теж. А, теж була? У 2022 році. І я не знаю, як це пройшло повз нас. Я не знаю, як це пройшло повз нас. Мені це дивно. Ми просто тоді ще не згадали, хто така Могилєвська. А. Ми просто забули. Ну, подивіться, що вона говорила. Давайте. А как вы относитесь к тому, что, смотрите, Лавров, с одной стороны, Лавров готовит закон про то, что всех, кто говорит на русском языке, всех автоматически считают гражданами России. С другой стороны, у нас очень много людей, и оно продолжает говорить на русском, из тех, кто воюет, кто защищает Украину, и есть у нас русскоязычные области. Вот как здесь быть, как здесь быть, как решать этот вопрос, который все-таки является одним из базовых вопросов для будущего Украины? Смотрите, я буду первой, кто после войны будет требовать, просить, говорить о том, что Украина должна иметь, я не знаю, три языка государственных. Понятно, что сегодня весь мир никуда не может деться без английского языка, и наши дети все знают, для них это второй родной язык. И половина Украины говорит на русском языке, половина Украины говорит на украинском языке. И так же, как в Швейцарии, чем больше языков ты знаешь, тем больше ты человек. Вот. Но сегодня, конкретно во время войны, украинский язык – это тоже оружие. И если бы наше интервью не было на весь мир, я бы сегодня с вами размовляла украинскую, потому что украинская – это сегодня теж зброя. Тому выключно украинскую мову, я даю все интервью зараз, тому выключно украинскую мову и пишу песни. Я с вами згодна, и стосовно украинского языка, я нагадаю всем, для чего учится Украина 24, подписывайтесь на нас, дивіться нас. Та завали Ну, згодна, ти не згодна. Пью. Який закон там готовий? Я буду первый, кто после войны будет призывать сделать русский вторым государством. Я буду далеко не першим. Хто ще до перемоги України в цій війні, скаже, Наташа, іди. Скажіть, будь ласка, а що за закон, Блащенко? А, це той випадок, коли посилаєш одну Наташу, йдуть дві. Блядь. Прекрасно, давайте. А ну, можна на початку, який закон вона каже? Там якісь Лавров. Ні, це дуже важливо. Как вы относитесь к тому, что, смотрите, Лавров, с одной стороны, Лавров готовит закон про то, что всех, кто говорит на русском языке, всех автоматически считают гражданами России. С другой стороны... Все. Кого? Ебе? Что там готует Лавров? Це ж, насправді, сигнал у цим всім. Що дивіться... От, Назаровым, Хуязаровым. Це сигнал всім і от всі цій ваті. От дивіться... Бойка. Це просто навіть людям, які, коротше, там, типу, за Росію підтоплюють. Дивіться, от вас можуть, типу, вважати. Я думаю, що вона просто ретранслює, як ретранслювала всі ці наративи. Ну, Ох, і мразь, блядь. Це ж треба ж було виколопати звідки цей закон. Ох, і мразі, блядь. І російською мовою, бачите, інтерв'ю Влащенка? Російською мовою. Ну, російською. А потім, коли Могилєвська буде співати, і от-от-от. Це дуже смішно. Вона каже Влащенка. Если бы это интервью не транслировалось на весь мир, что, сука, блядь, нахуй? Куди транслюється це інтерв'ю? Я, блядь, бачу, як, блядь, португальці нахуй, сидять і дивляться інтерв'ю Могилєвської Влащенко. А знаєте? Або іспанці. Вони такі, собі, блядь, російською мовою, нарешті Могилєвська, блядь, казахи там, взагалі. Хуя, блін, все. Мека. Оце велика площа. Да. Вони всі, ви думаєте, Каба, чому? Да. Чому? Вони дивляться прямо на цьому кубику чорному транслюють інтерв'ю Могилєвської Влащенка. Ви бачили піраміди ацтеків? Так. Бачили там обличчя вирізані? Так. Як думаєте, чиї? Влащенка і Могилєвська. Все. Які вам ще докази потрібні? Угу. Давайте далі. О, яка акустика! Вау! Отут треба співати. Треба співати, так, да. Що співати тобі? Я повертаюсь. Їду додому, їду від втоми, з недірених людей та від пустих очей зникаю. Один, два, три. Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь.
від болю і втоми. Їду додому, я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь. Небо знайоме, їду додому, де чекає завжди. Я стала на вулиці і з плакатом обійму кожного, хто повернувся. Боже, це було настільки прикольно. І люди на вулиці читають, ага, і обнімають. Пісня для метро київського. Їду додому, їду. Коротше, пісня офісного менеджера. Їду додому, їду до Арсеналу, а далі пішки. Навколо втома, я їду додому. Слухайте, я вам пожаліюсь. От дивіться, у мене, я серйозно вам кажу, у мене є проблема. У мене проблеми з вади зі слухом. Реально. От. І ці вади дуже серйозні. Я, не виношу взагалі спів. От такий спів я не виношу. І у мене є там подруги, там друзі, які там іноді намагаються співати. Знаєте, це коли людина на кухні щось готує і мурчить собі під нос, у мене, блядь, загортаються у вуха. Єдине, кого я можу слухати, це дивно, але це Іванов. Тому що у Іванова чудова, у нього не голос чудовий, у нього чудовий слух. Тобто він попадає в ноти. Те, що, блядь, оце я зараз слухаю, я не можу сказати, що мені дуже боляче. Я не можу сказати. Але оце от спів. Я хочу, щоб хтось сказав Могилевський. Наташа, ти, блядь, навіть не крепкий середняк. Ти, блядь, нижче середнього рівня. От, що це за вербірації, блядь? Я не розумію. Ну це ж абсолютно, блядь, ну абсолютно хуй. Так, хто їй сказав, що вона гарно співає? Які реверберації? Ну, ні реверберації, ні обертонів, нічого це, немає. Це якісь, ну це якісь пізні. Ну скажіть, що вона не вміє співати. Ну я чесно кажучи, якби от я не ставився до Альони Альони, знаєте, от Альона краще читає, ніж вона співає. Ну от реально, це, ну у неї жахливий, ну не так, у неї, ну простий, вона співає, як, вибачте, бухгалтер, яка в дитинстві співала в дитячому гурті «Мотильок». Коротше, ви колись сиділи в мафії, коли день бухгалтера і там корпоратив? Ось, ось. І от вони, два алкаша після корпоратива, значить, цей менеджер по продажу париків, Гордон, перук, да. Менеджер по продажу перук, да значить, ні, на корпоративі, підпоїв бухгалтершу цього корпоративу, цієї фірми. І на метро везе додому. Да, і везе її додому, а вона каже, я, блядь, я пою. Я з мужем, нахуй, значить, а потім, смотри, зараз я тебе, блядь, я дома, нахуй, а зараз я спою, їду додому. А він, блядь, а він реально хоче її в***ти. Ну, тому що йому взагалі, він ніколи не хотів цю бухгалтершу, але він бухой, вона буха, і це таке новорічне, знаєте, новорічна радянська пригода, коли ти можеш опинитись в іншій квартирі, десь, в іншому місті. І він їде, щоб вибухати, і щоб весь наступний рік йому було соромно за те, що він вибухав її, а і за те, що ще й вона його вибухала, бо ця бухгалтерша, Могилевська, вибухала Гордона пляшкою в жопу. Скаже, ну спочатку ти мене вибухав, тепер я тебе. І оце от, це, блядь, настільки, блядь, радянський крінж. Це я дивлюся, як, знаєте, на кіно, блядь, про цю заливну рибу. Як вона називалася? Місто встречі. Іронія. Іронія судьби, блядь, іронія долі. Ось, це якийсь піос просто. Це така хуйня. Гордон, насправді, тут виглядає не як Новосельцев. Ні, да, він не є Новосельцев. А, ні, Новосельцев, це з іншого фільму. А він виглядає, знаєте, як хто? Женя, блядь, якийсь як знаєте, у нього такий довгий-довгий пуховік. Ага. От він такий типовий челнок, якщо пам'ятаєте, в 90-ті були, який торгує, коротше, барижить шмотом на Троєщині. Ага. І він такий стоїть, підходимо, пуховички недорого, покупаємо, пуховички недорого. От така от фігня. Шапку він не вдягає принципово, по-перше, тому що це знижує рівень маскулінності, а по-друге, там нема що відморожувати. Це дуже важливий момент. От так. Ну і плюс він ще чув. Саня, скажи мені, вона буде в наступному шматку співати? Звісно. Ага, давай. А там взагалі вона казала щось в інтерв'ю, чи вона співала? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Саду я дірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина.
саду я дорвала. Слава Украине! Героям слава! Эй! Войну! Яка хабалка, блядь. Це єбаний кринж. Єбаний кринж. Просто цей... Так ні, так, а, так це, ну, серйозно, от, це екстазі, напевно. Це, я не знаю, що це. Це щось, так, якийсь MDMA, ну, тому що це, ну, реально. Я ходу, ну, я це пояснити не можу. Ну, це абсолютно не щира якась... Це вафлі, блядь, я думав, що, що гірше, ніж оцей от забор не знімає, гірше бути не може. А, це... а от на що вона думає, що вона так людям піднімає настрій, чи що? Чи вона собі піднімає? Чи вона думає, що вона піднімає Гордону член таким чином? Я не знаю, от, я думаю, що ніхто не сказав, пішла з вагона, блядь. Я думаю, що от за останньою інтенцією вона даремно, тому що якби у Гордона піднімався член, Леся Басман не сиділа по Відні. Я просто зараз вам повідомлю, я б зрозумів, що мені це, що я побачив там такого близького і рідного. Ну, покажіть це відео. Гени не сховаєш. Саме з таким обличчям от його мама. Я знаю, про що говорю. А покажи ще раз. Хоч... Те, що бачить Рінат Ахметов, коли Дмитро Гордон приходить за заробітною платнею. Давайте ще раз. Третій раз для Сергія Іванова. Давай. Знайомство з Кашпіровським. Коли намагаєшся висмоктати пташине молоко. Це називається, коли Олеся бацм... А, когда Оля Полякова сказала, что у ее мужа сладкий писюн. Зараз. Секунду. Вибачте. Коли потрібно записати ще одне інтерв'ю з Олексієм Арестовичем? Ой. Ну і що? Ну і головне, голосуйте за Смішка. Фух. Це раз. Друзі, можете писати свої варіанти ще в коментарі, це буде, блін, прям дуже топово. Я думаю, що це відео має завірусітися. Так. Ну що, дивимось далі? Ну а як? Давайте. Я з самого початку чомусь знала, що зі мною все буде в порядку. Не знаю, я все дуже серйозно вірила, священно вірила. Я не боялася їхати анікуди. Я не боялася ходити 5 годин шпиталями. Я нічого, я бачила відкриті рани. Я нічого не боялася. Розумієш? Тому що відчувала якусь свою потребу бути тут. Тому я не знаю, що відчувають люди. У кожного можуть бути свої серйозні причини, які рішення приймати. Тому під час війни засуджувати взагалі когось за їх рішення дуже неправильно. Коли зізнався, що ховався в Чернівцях. Він не зізнався. Ви ж бачите, він ж такий. Я залишилася там. Давайте, от тепер давайте подивимось на нього. От просто без звука. Навіть не на неї, на нього. Ні, без звука. Ні, давайте зі звуком, але дивіться на нього. Дивіться на нього, так. Я з самого початку чомусь знала, що зі мною все буде в порядку. Не знаю, я все дуже серйозно вірила, священно вірила. Я не боялася їхати анікуди. Я не боялася ходити 5 годин шпиталями. Я нічого, я бачила відкриті рани. Я нічого не боялася. Розумієш? Тому що відчувала якусь свою потребу бути тут.
Тому я не знаю, відчувають люди. Кожного можуть бути свої серйозні причини, які рішення приймати. Тому під час війни засуджувати взагалі когось за їх рішення дуже неправильно. Там же ціла драма, блядь. Просто... Такі Чернівці, короче, такі, короче, приватний це чартер просто. Рената Ахметова. Короче, клас. На обличчі, блядь, Станіславський, знаєте. Ні, ну ми тут можемо сказати, попри те, що Могилевська надзвичайно, фантастично, аномально, крінжова, інтегрально співачка, просто дуже співачка. Але от вона не з'явилася. Я не знаю. Ні, вона не це вона була на початку. Чому? Тому що вона допомагала моїм знайомим волонтерам щось робити. І мене навіть колись щось просили пошерити від неї, але я сказав, ну я вас поважаю, але не настільки, блін. Угу. От, ну реально. Тому що, і бачите, і правильно було, тому що вона потім почала оце от русський язик, третій державний. А забор в Ірпіні? Забор в Ірпіні, так. Я сказав, що це крінж, я не зможу. Типу, при всій повазі, як кажуть до цих людей, це доволі відомі. Але не відзначити той факт, що вона була в Києві, ми не можемо. Так, да, ми не можемо. Ми не можемо. Так, нехай вона... Це не дає їй право, співати і далі, реально. Це не означало, щоб ви подумали, ну, нехай співає далі. Ні, може, щоб вона ніколи не співала. Але вона була в Києві. Ну і добре. Ну і добре. Давайте дивитись наступне відео. Я думаю, знаєш про що? Боже, які неряди. Як вони могли? Як вони могли на нас напасти і стільки горя наробити? Я не знаю, Дімочка. Жахливі події відбуваються в житті історично і з людьми. І все залежить від того, як ми їх переживаємо. Навіть всі жахливі часи можна знайти місце для віри, для тепла, для любові, для того, щоб вистояти. І мені здається, що треба триматись ось цієї лінії, тому що ненависть, яка виникає цілком природньо. Вибачте. Тепер давайте подивимось це відео після моєї репліки. Значить, Дмитро Гордон скаржиться на те, що Олеся Бацман заразила його мандавошками, і мандавошки перебігли на нього. Слухаймо. Я думаю, знаєш про що? Боже, які неряди. Як вони могли? Як вони могли на нас напасти і стільки горя наробити? Я не знаю, Дімочка. Жахливі події відбуваються в житті історично і з людьми. І все залежить від того, як ми їх переживаємо. Навіть всі жахливі часи можна знайти місце для віри, для тепла, для любові, для того, щоб вистояти. І мені здається, що треба триматись ось цієї лінії, тому що ненависть, яка виникає цілком природньо в цей момент, вона в мене буде... страшна ненависть, ти знаєш, страшна просто. Тому ця ненависть, яка сьогодні з'являється в людей, вона священна. Але все ж таки, я... виставу збудувала таким чином, щоб виходити в кінці до віри, любові, наснаги, до Бога. Це да? Естрадно-циркове, естрадно-циркове, да. Училище. Естрадно-циркове. Мені казали, що вона там колись навіть якісь там робила якісь там так вся ж вчилась в екстрадно-цирковому. Як її? Хто? Я маленька бджілка, бджі-джі-джі. Аліна Гросу, блін. Блін, я колись... Я теж хотів її вибити, але ні, потім вона стала повнолітньою, я передумав. Ні, я... Слухайте, ну реально. Я пам'ятаю, що я ж їй виповнилось 18, десь там 14-му році, і був завішаний весь Київ. Серйозно? Її афішами, типу, я, мені 18. Я такий з фото написав, короче, Аліна Грасу, короче, я вже сосу. Короче, і до мене прийшла, короче, вся, короче, київська богема. Короче, пояснювати, що я не прав. Ой, на київську богему, бля. Ні, це сам факт. Вона така, а це ж вона вже, блін, слухайте, вона старушка, вона, блін, старша, блін, ніж моя дівчина. Серйозно? Так. Да. Це вона скільки? Да, давайте загуглимо, нам Google допомагає. Який жах. Капець. 90...
28 років. Знаєте, де народилася? Де? В Чернівцях. Непогано. Непогано. Да, да. Тому Гордон може сказати, що я поїхав в Чернівці робити нову Аліну Гросу. Ну що, давайте дивитись далі. Я хочу випити за нашу перемогу. Тому що нічого не турбує мене більше, та і тебе, і мільйони українців, більше, ніж наша перемога. Я за неї завжди п'ю і всіх запрошу за перемогу. Я до дна. Сейчас слюни изо рта пойдут капать. Какие капель. Кто снимал? Ларс фон Триер, чи шо? Я не розумію. Ну це ж... Це ж просто. Ой, це найкращий розрив за останні, блін, ну я не знаю, півроку. Я так давно не сміявся. Це, знаєте, це ж мова жестів називається насправді. Це ж він показує Наталі Могилєвській, що у нього сьогодні вільний вечір. Так, і він показує, що він міг би, знаєте, по, як це називається, побалувати її виноградинку. Ні, він показує, ну так, але він ще показує, що його не лякає розмір її клітора. Що, в принципі, він, ну, у нього в роті поміщається все. Боже мій. Боже мій. Блін, я придумав. Я придумав. Що це? Я придумав. Коротше, покажете помідор ще раз потім? Давай, я помідор. Це коли, коротше, Гордон з Комаровським пішли, коротше, в похід, і Комаровського за яйце вкусила змія. Блін, я на аватарку це хочу. Зараз ж можна робити на аватарці. Ви збираєтесь це ставити на аватарку? Ну це дуже смішно насправді, чи ні? Я викинув в Телеграм сьогодні це відео. Так ні, так я поставлю на аватарку. Я не на свій канал, я на оцей там, на якийсь типу там труха. Це охеренно. Ну що, давайте ще відос. Так Віва збирається на вулицю. І вона сказала, зараз я дам собі бублик. Як це круто звучить. Я дам собі бублик сама. Стоп, стоп. Оцю хуйню про бублик відрізаєте. Беремо, блядь, відео Гордона, де він смокче. Беремо, де вона стогне. Кліємо, блядь, і в ефір. Друзі, це був чорний розрив. З Новим роком, друзі. Ну так, да. Сподіваємось, 24-й буде гарний. І... 24-й буде гарний при всіх розкладах. Так, і оці от персонажі будуть нас так само тішити. Так. От, всім кохання та натхнення. І я собі татуювання такі зроблю. Кохання, натхнення, смерть. Ви хочете заколабитись з Потапом?